Співаник Гарасевича, виданий вперше в 1931 році в Кременці. Рідкісне видання Уласа Самчука, якого немає жоден музей України. Портрет Івана Франка кінця 19-го, початку 20-го століття та ще чимало цікавих експонатів знайомитимуть школярів із письменниками нашого краю. На Віллі Грабовських у приміщенні дитячої бібліотеки номер 2 відтепер діє музей «Літературне Тернопілля». Його створили в дуже стислі терміни – всього за 6 місяців. Саме основне було підняти письменників, письменницькі родини, письменники, адже вони є основою музею «Літературне Тернопілля». Скільки б ми не говорили про музей, це було б приміщення, яке б не мало життя. І тому дуже важливо, щоб письменники відгукнулися і принесли свої експонати. По суті, музей тільки створений, його наповнення тільки починається. І я би, користуючись нагоди, хотів запросити всіх літераторів, всіх митців, всіх, хто має відношення до української книжки, до українського друку, долучитися до його створення. Є в музеї і особлива кімната – кабінет письменника. Тут відтворили інтер'єр сторічної давності. Завдяки небайдужим людям зібрали вишиті рушники, домотканий килим, фіранки, книги, лампи, друкарські машини, колекцію погрудь корифеїв української літератури та настільне приладдя. Звичайно, все, що ми хотіли знайти і що мало бути в кабінеті письменника, так як нам радили, ще ми не маємо. Адже ми не маємо глобуса, ми не маємо ще карти світу, я думаю, що кожен письменник це мав. Ми не маємо ще історичних книг, адже тут, тому що письменник не може не знати історії. Ми собі уявляємо, але ми про це говоримо людям і нам люди, я надіюся, будуть приносити ці експонати. У музеї кажуть, що до наповнення експозиції долучилось багато тернопільських письменників. Велику кількість видань зі своєї книгозбірні приніс Богдан Мельничук. Чимало з тепер уже музейних раритетних експонатів колись зберігались у приватній колекції Олександра Смика.